Час новин на 34-му телеканалі. У студії деталей Тетяна Заєць. Події четверга у деталях від наших журналістів. Снігові замети, нерозчищені тротуари, закриті аеропорти. Як Дніпропетровщина протистоїть лютому березню. Без 125-ї у Дніпрі відмінили маршрутку на Фрунзенській. На знак протесту городяни перекрили дорогу. Після 3 років полону у рідний Кривий Ріг повернувся український військовий. Пішов під землю. На перехресті вулиць Гоголя і Паторжинського посеред дороги провалився асфальт. Утворилася яма розміром 4 на 4 метри. Поліцейські перекрили частину вулиці Гоголя. На місце приїхали рятувальники та комунальні служби водоканалу. Вони шукають прориви труб, через які, ймовірно, і провалився асфальт. Потім яму тимчасово засиплють землею та шлаком. Повністю покриття відновлять після поліпшення погоди, повідомляють у мерії. 15 автомобілів застрягли на трасі поблизу Верхівцевого через снігові замети. Більшість з них – фури. Діставали їх із 9 ранку до 4 вечора. Довелося навіть застосовувати шляхопрокладач БАТ. Ми продовжуємо працювати в посиленому режимі. Вночі ми здійснюємо об'їзд усіх головних автомагістралей міста Дніпро, Дніпровського району, по області. Мобільна оперативна група та наші співробітники здійснюють об'їзд для того, щоб контролювати ситуацію, оперативно, спільно з іншими службами надавати допомогу. З Дніпровського автовокзалу у рейси не виїжджають за деякими напрямками. Закриті траси на Кривий Ріг, Жовті Води, Нікополь. Не ходять автобуси до Харківської, Миколаївської, Полтавської та Херсонської областей. Доїхати без проблем можна лише до Запоріжжя. Декілька годин тому рушили автобуси до Павлограда. 1 березня у Дніпрі випало більше половини місячної норми снігу. У заметах опинилося і середмістя, і спальні райони. Про сніжну весну розкаже Людмила Литвиненко. На дорозі асфальт, на тротуарі сніг та лід. Таким у Дніпрі видався перший день весни. Зимовій погоді радіють хіба діти. Для них це можливість знову пограти у сніжки. Дорослим не до ігор. Дістатися магазину чи вийти з дитячим візочком – ціле випробування, кажуть люди. Дякую, що ходила фітнесом, займалася, так би не приїхала. Приходиться хорошу силу прикладати. По дворам взагалі невозможно. Неможливо, бо пробиратися доводиться ледве втоптаними стежками. Сніг встигли розчистити тільки біля під'їздів. Дворники, жінки. Это нереально просто перебросать столько снега, это нереально. Поэтому тут на дворниках даже сетовать нельзя. Важко було і виїхати на власному авто, і сісти у маршрутку. Через сніжну кашу на дорозі деякі автобуси затримувались. Звісно, тяжело, транспорту тяжело. І нам тяжело, не можу добратися ніяк. Ні маршруток, нічого ні. У нас все 156-я по графіку, все нормально. Дороги розчищені, молодці. У гідромедцентрі прогнозують, найближчими днями погода не покращиться. Окрім хуртовини та сильного вітру, очікують ще й мокрий сніг та ожеледь. Людмила Литвиненко, Олександр Моренко. Деталі. Тротуари і дороги у дворах якісно почистити не встигли, визнає і мер Дніпра. За словами Бориса Філатова, у Дніпрі бракує мінітехніки і двірників. Та у 2018-му очільник обіцяє цю проблему вирішити. Про це міський голова розповів у програмі «Грані» на 34-му телеканалі. Справились с этой задачей. Скажу честно, не так хорошо, как в прошлый раз. Опять же, все проблемы наши системные неизвестны нашим землякам. В первую очередь, это проблема с уборкой тротуаров, внутриквартальных дорог. И в первую очередь, это отсутствие дворников. В этом году делать акцент на покупку мини-техники для уборки тротуаров. Мы будем выписывать всем, кто не обустраивает прилегающую территорию, к своим коммерческим предприятиям будем штрафовать через инспекцию по благоустрою. Про ситуацію із маршрутками до Слобожанського, ремонт нового мосту, будівництво аеропорту та звільнення заступниці мера Світлани Єпіфанцевої дивіться в інтерв'ю із Борисом Філатовим у п'ятницю у «Гранях» о 19:00.
Негода скувала аеропорти. І зранку на Дніпропетровському литовищі скасували два рейси на Київ. У Запоріжжі застрягла 1000 пасажирів. Люди 13 годин чекали на виліт, серед них і дніпровці. Пасажири не знали, коли буде літак. Адміністрація пояснює, рейси скасовують через обмерзання злітної смуги. Каждый раз вот нам заходят, говорят уже несколько раз, что переносили рейсы, вот постоянно переносят. Конкретной информации до сих пор нет, когда все-таки состоится наш вылет. Ни о какой компенсации никто ничего не говорит, все вот как бы никто не знает, кому обращаться. Близько третьої години Запорізький аеропорт поновив свою роботу. Розпочалася реєстрація на рейси. Представник авіакомпанії роз'яснив, у такому разі туристів повинні були нагодувати та надати готель, оскільки відкладання рейсу припало на ніч. Якщо цього не зробили, пасажири можуть претендувати на моральну компенсацію. Пассажир имеет право обратиться в этот отдел, написав письменное заявление, или же обратиться к сотруднику аэропорта и потребовать принять у него это заявление, которое он должен передать в авиакомпанию. По правилам, это соответствует законодательству Украины, время рассмотрения 3 месяца, то есть до 3 месяцев. Если это простой случай, вам могут ответить гораздо быстрее. У Кривому Розі снігопад продовжується на вулиці. Мінус 8. Всю ніч на дорогах міста працювала снігоприбиральна техніка. Більше півсотні одиниць розчищали сніжні насипи. Із заметів рятувальники витягли дві фури і карету швидкою. Криворізькі комунальники запевняють, дороги чистять цілодобово. У пріоритеті – центральні вулиці. Погрітися містяни можуть у мобільних пунктах обігріву. Вони працюють у Довгинцівському та Центральноміському районах. Яка ситуація на Західному Донбасі, розкаже наш павлоградський кореспондент Андрій Бережний. В Західному Донбасі всю ніч була заметіль з поривчастим вітром. У другій ночі частина Тернівки через негоду залишилася без електропостачання. Аналогічна ситуація і в Павлограді. Тут без електроживлення залишаються більше 20 багатоповерхових будинків. В Павлограді розчищені головні магістралі та вулиці міста. Наразі проводиться розчистка другорядних вулиць та прибудинкових територій. Дороги взагалі не почищені. В Тернівці станом на цю годину місто очищено на 80%. Там комунальники приступили до розчистки від снігу приватного сектору та прибудинкових територій. Крім комунальної техніки, до боротьби зі стихією залучена техніка приватних підприємств. Зранку в Павлоградці відмічали проблеми з громадським транспортом через нерозчищені дороги. Також між містами Західного Донбасу рух рейсового транспорту був паралізований. Зараз пасажири очікують свої рейси по 3-5 годин. В деяких сполученнях з Павлограду та Тернівки до інших населених пунктів повністю рейси скасовані. Задержки есть и отмены рейсов тоже есть. А куда отменили рейсы? Отменили рейсы Приволчанка, Троицкая, Васильковка. Должна была в 12.10, и это обещают в 3.10. Ну, неізвісно. А от за словами водіїв, траса Дніпро-Донецьк майже не чищена. Рух ускладнений, а проїхати можна лише однією колією. Потому що навіть якщо чистять, то ззаді нічим не посипатися, хоча повний кузова от этого шлака, вони просто розчищають і не посипають. І поэтому сніг, який залишається, потихоньку воно одразу викинуло, хватануло в сторону і все. Західного Донбасу Андрій Бережний, Тетяна Мельникова, деталі. Ми не поїхали, і ви також стійте. У Дніпрі люди перекрили Донецьке шосе. Не пускали ані приватні автівки, ані рейсові автобуси. Усе через скасування 125-ї маршрутки. Мовляв, тепер не можуть вчасно дістатися роботи. У ситуації розбиралися Анастасія Катаєва. О пів на дев'яту ранку черга на маршрутку на правий берег житлового масиву Кам'янське і колишній Фрунзенський 2. От утро, да? Це ж з 7 утра, а доїхати нормально невозможно. А зараз вже полдев'ятого. Люди кидаються до усіх маршруток, набуваються у салон. І з другої спроби двері все ж таки зачиняються. Не змогли поїхати самі, не дамо й іншим, вирішили дніпряни і шеренгою вишикувались на Донецькому шосе. Водії приватних автівок цьому явно не раді.
Я ребенка в школу, у меня паза, Перекрити дорогу – вимушений захід, говорять люди. Мовляв, вже кілька днів виїхати з житлового масиву неможливо. Люди просто стоять по часу, по два. Уїхати невозможно, добратися на район невозможно. Ми хочемо отримати нормальні і комфортабельні автобуси, щоб уїжджати вовремя, добиратися на роботу швидко, так як є в інших районах. Транспортний колапс стався через скасування старого маршруту номер 125. Тиждень тому запустили новий 125-й. Замість спринтерів тепер курсують великі лоцмани, а сам маршрут скоротили. Старий 125-й був закільцований, їхав житлового масиву Ломовське через площу Старомостову до центру. Виїжджав на Слобожанський проспект, а потім на Донецьке шосе. А новий 125-й їде з другого лівобережного тільки до Старомостової. І людей з житлового масиву Кам'янський забрати не може, бо туди доїжджає вже заповненим. Альтернативи на сьогоднішній день 125-го маршруту, який ліквідували, у нас нету. Тобто з центру ми не можемо уїхати вечором і добратися до вулиць Московська, Леніна, Серова, Столярова. Ми теж нічим не можемо. А тим часом міські чиновники запевняють, вони маршрут не скасовували. Що значить відмінили? На даний момент ніяких рішень ісполкому нічого ще не було. Я не відміняв ні одну маршрутку в місті, щоб ви розуміли. Рішень ніяких не прийнято. 125-й маршрут, він сокращений до площі Островського. Перевозчик самовольно приймає такі рішення. 1 березня дніпряни створили петицію, щоб повернути старий 125-й. Поки що зібрали 21 підпис з необхідних 900. Анастасія Катаєва, Олексій Олійник. Деталі. Військовополонений Микола Герасименко повернувся додому у Кривий Ріг. Чоловік майже 3 роки пробув на окупованих територіях. Його іще з 3 бійцями мотопіхотного батальйону «Кривбас» у лютому 2015 року взяли у полон терористи. Утримували військових у приміщенні колишнього управління Донецької СБУ. Звільнили Миколу торік у грудні під час обміну полонених. 2 місяці чоловік провів у київському шпиталі. У рідному місті його зустрічали волонтери, товариші по службі та рідні. Комбат вручив звільненому бійцю пам'ятний хрест Іловайськ-Дебальцеве. Обняти рідних, звісно. Побувати вдома в рідних місцях. Не міг дождатися тих новин. Їду в Кривий Ріг. В рідне місце. Все нормально. Від бійців батальйона «Кривбас», від волонтерів, від всіх патріотичних сил Дніпропетровщини за мужність і героїзм, за відвагу вручити орденський знак Іловайськ-Дебальцеве. Епідемії немає. Грип відступає. У регіоні налічують близько 19 тисяч хворих, більшість із них – діти. Це на 10% менше, аніж минулого тижня, кажуть лікарі. Попри це, високий рівень захворювання спостерігають у Вільногірську, Жовтих Водах, Павлограді, Кривому Розі та Новомосковську. По області на карантин закрили майже 60 шкіл, а також 170 класів. Простые очень правила. Часто мыть руки, не касаться руками лица, кушать хорошо, одеваться по погоде. Самое главное средство профилактики – это вакцинация. Ее, как правило, делают осенью перед началом подъема заболеваемости, но никогда не поздно. И ситуация пока нормальная, то есть можно сделать вакцину и спокойно себе гулять. Понад 1 мільйон врятованих життів. Гуманітарна допомога Ріната Ахметова охоплює 90% території прифронтової та сірої зони. Від початку бойових дій на Донбасі підтримка надається найбільш нужденним мирним жителям. В умовах, де немає ліків, обмежений доступ до транспорту та продовольства. Проте як допомога однієї людини може змінити світ? Далі у сюжеті. Будь-яка добра справа – це вже подвиг, вважають Віка та Ліза. Помагати потрібно для того, щоб світ став добрее і краще. Є люди, які нуждаються в допомозі. Коли прийшла війна на Донбас, люди зіткнулися з проблемами, які подолати самостійно не могли. Евакуація, нестача їжі та ліків. Це було вновь, ніхто не знав, куди йти, куди біжати. Гроші, як такові, були не потрібні, їх ні куди було тратити, тому що всі магазини, аптеки були закриті. Скаже вам кожен, хто із Донбасу, не допомогли б нам, нас би не було. Олександр і його колеги з гірничо-збагачувального комбінату Кривого Рогу стали волонтерами гуманітарного штабу Ріната Ахметова з перших днів. Це один із найбільших масштабних проєктів
который был за все эти, уже, считай, 3 с копейками года. Выбирать не пришлось, потому что он единственный, который столько оказал помощи людям. Як нагадування про те, як одна людина може змінити світ, у Кривому Розі відкрили відразу 2 експозиції – в музеї Північного гірничо-збагачувального комбінату і будинку культури Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Люди повинні знати, бачити, що відбувається, незважаючи на те, що у нас в Кривому Розі мирне час, нам близька біль людей, які живуть от уже 4 роки на непідконтрольній території. Мы знаем, сколько сделано штабом для того, чтобы поддерживать тех, кому сложно выживать. Пока не установится прочный мир, мы помогали, помогаем и будем помогать столько, сколько это будет необходимо, так сказал Ринат Ахметов. Выставка розповідає про діяльність гуманітарного штабу, створеного з ініціативи Рината Ахметова. Очень важно прививать в детях доброту, милосердие, отзывчивость. Они будут иметь такую возможность ознакомиться с фото-видеоматериалами данной экспозиции, где будет много говориться о доброте, о милосердии. Без работы гуманитарного штаба многие бы просто-напросто умерли с голоду. Да, это страшно в 21 веке звучит, но это так. Про це не повинні забувати навіть діти. Если кто-то друг другу поможет, это хотя бы на долю мир станет лучше. Я думаю, это выставка о том, что надо помогать другим людям, чтобы мы жили мирно и счастливо. Наталія Луба, Інна Жиленко, Анастасія Катаєва, Віталій Правдюк. Деталі. ЦНАП на виїзді. У Кривому Розі з'явився офіс адмінпослуг на колесах. Така автівка дістається віддалених районів міста. Мешканців попереджають заздалегідь. Машина-трансформер за лічені хвилини перетворюється на офіс. Прийом ведуть одночасно 4 фахівці. ЦНАПом на колесах уже встигли скористатися близько 2000 криворіжців. Все для офісу. Столи, кресла, комп'ютера у дівчат стоять. І це все потім, воно стоїть в одному місці, прив'язане. Потім ми його розставляємо, щоб було красивий вид. Потолок натягуємо, там є потолок з утепленням. Кожен день виїжджаємо на різні точки. Це дуже велика економія часу. Прочитала об'явлення про те, що у нас буде на Макулані стояти даний автомобіль. Економія часу, грошей, тепло, швидке обслуговування. Осталась очень довольна. Жители каждого населенного пункта Днепропетровской области, даже самого отдаленного и труднодоступного, должны получать качественные админ-услуги в максимально кратчайшие сроки. Это одна из задач, поставленных президентом Украины Петром Порошенко перед Днепропетровской облгосадминистрацией. У поліцейських Дніпра поповнення. 79 курсантів склали присягу на вірність українському народові. Серед новобранців – 30 дівчат та 49 хлопців. Вони 4 місяці проходили професійну підготовку. Сьогодні промарширували Соборною площею, виголосили присягу та виконали гімн України. Хвилиною мовчання вшанували загиблих правоохоронців. У перший день весни в усьому світі святкують День котів. Створіння за своєю природою магічні, розуміють людей, зцілюють та знімають стрес. Як віддячують муркотикам, особливо у їхнє свято? Дивіться далі. Це Томас. Йому 14. Він напівбританець і улюбленець родини Соколенків. Коли він так до мене приходить, це все, дійсно, можна забути обо всьому на світі. Що було за день тяжкого? Все это уходит в никуда, потому что ты понимаешь, что животное тебя любит, и все хорошо. Пухнастий антистрес. Саме так сприймають свого Томаса господарі. А психологи кажуть, це не випадково. Коти мають дзеркальні нейрони, які здатні зчитувати людські емоції. В світі, де все різне, люди різні, реакції совершенно різні, потрібно немножечко скриватися, закриватися, захищатися, щоб не ранили, не обидели, не зробили больно. Коли ви приходите додому, а тут котик, який такий схожий на вас, він чимось повторює вас. Естественно, это вызывает положительные эмоции. И в плане еще поведения, просто которое природой заложено котам, коты очень мягкие, пластичные, нежные. И если такая сонастройка идет со своим животным, естественно, хочется и самому быть мягче. Оповита котячою любовью пані Євгенія. У неї мешкають 15 мужчин.
хлопчиків та собака Арія. Жінка підбирає безхатьків, виходжує їх, стерилізує, прищеплює та віддає у добрі руки. Мір зараз – це така небезпечна штука, що навіть чоловіку на вулиці небезпечно знаходитися. В цілому, це добре, якщо у кота є можливість вийти на вулицю, допустим, в частний сектор, але просто в наших реаліях це смертельно 99% випадків. Прихистити тварину не кожному під силу, та практично кожен може їй допомогти. Морози в Україні пануватимуть ще тиждень, та таким пухнастиком важко пережити холоди. Тож маленький шматочок сосиски чи ложечка сметани допоможуть їм дожити до тепла. Анна Коновал, Олександр Довгань та Антон Філіп. Деталі. А на цьому у нас все. Більше новин на сайті 34.ua. І залишайтеся з деталями, якщо хочете знати більше.